У Львові святкують День незалежності бельгійської монархії. З цієї нагоди влаштували вечір королівської опери. Сюди запросили поважних гостей і поважних гастролерів. 180 років тому перший король Бельгії Леопольд прийняв присягу в парламенті на вірність Конституції. Історія підтверджує, бельгійці мали тісні зв'язки із львів'янами. Ще від 11 століття бельгійські купці возили крам до Львова. І навпаки, наші торгували на території теперішньої Бельгії. А два століття тому саме бельгійці були причетні до нафтовидобування у Бориславі. На території Галичини були найбільші інвестиції бельгійських компаній, які займалися нафтою, видобування нафти. І ці інвестиції надзвичайно були потужні, що в 1912 році було відкрите перше консульство Бельгії в Галичині. Музична Бельгія на один день перекочувала до Львова. Запросили солістку Карен Вермеєр, яка співає на кращих сценах Італії, Франції, Португалії та США. Із симфонічним оркестром львівської опери співачка подарувала публіці арії із опер Пучині, Моцарта, Вагнера та Гуно. На репетиції просто і оркестр, кращі музиканти оркестру до мене підходили, такі, які вже чули багато, в захопленні, кажуть, дивіться, вона співає. Тобто голос як інструмент, голос виразний, голос, вона не просто дає голос сил звуку і бере фермати ставить, вона ним грає, вона ним просто володіє. Ця солістка має українські коріння. Її бабуся походить із села Олександрівки на Запоріжжі. Під час війни емігрувала в Німеччину, а згодом – у Бельгію. Втім, на своїй історичній батьківщині Карен вперше. Моє перше враження, що тут всі такі щедрі, гостинні, дуже позитивні і дружні. І ваше місто таке неймовірне. Після концерту завтра обов'язково піду погуляти містом, бо ще хочу побачити ці чудові будівлі різних стилів. Я вже закохалася у них і хотіла побути тут довше. Програму для концерту співачка обирала спільно із диригентом. Зупинилися на відомих творах. Бельгійка подарувала львів'янам один український романс, за що зірвала вдячні оплески. Марічка Крижанівська, Олег Кухар, головні новини Львова.